Полтавцям представили 15 робіт, виконаних в особливій авторській техніці. Цю серію розробили спеціально для галереї сучасного мистецтва «Джамп». Її куратор Антон Усанов говорить, завчасно деталі проєкту не обговорювали, адже митцю у творчості заважати не можна. Можна іноді направляти, підказувати, можна іноді просто правильні питання йому задавати, але не більше, я так вважаю. За словами Вартана Маркар'яна, на полотнах кожен бачить щось своє. Проте акцент у всіх роботах – на стосунках людини і міста як символічного простору. Назва виставки «Дим» – метафорична, каже він. Ми, коли там будуємо міста, дома, люди насичають це все своїми емоціями. І от ці емоції виходять з міста в виді диму. Колишній наставник художника Сейран Маргарян у роботах учня бачить інший підтекст. Учень сучасний у нього підхід. Немножко, конечно, тревожный, насколько я вижу, но, наверное, это очень так состояние человека, так, который передается. Відвідувачі виставки урбаністичні картини Маркар'яна оцінили. Вартан використовує не тільки олійний живопис, але й підмішує інші та фарби, як бачу, як тут емаль. Хочеться спробувати щось перейняти. Урбаністичні такі сцени з Полтави, тобто мельзавод, який знають всі. І це приємно, мені здається, для полтавців побачити своє місто в якомусь новому такому світі. Видно, що чоловік хотів би показати зі своєї сторони, з такої дождливої, але в той же час рівномірно. Це те, що я відчуваю зараз. Вартан Маркар'ян – 25-річний полтавський художник. Займається живописом та різьбою по дереву. Ця виставка його не перша. Побачити її всі охочі зможуть до 20 листопада. Лілія Пархоменко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.